травня на позачерговому засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради вчергове розглянули і проголосували питання про перерозподіл бюджетних призначень в межах розпорядників коштів. Ми вже збиралися, шановні члени виконкому, з цього приводу минулого разу і вносили зміни в це рішення виконкому. Наразі ми отримали його із Держказначейства з зауваженнями, і ці зауваження було усунуто, тому є необхідність прийняти його в новій редакції. Цього разу через перерозподіл коштів зміни торкнулися галузі освіти та житлово-комунального господарства. У першому випадку кошти, передбачені на спорудження міні-футбольних полів, спрямували на ремонти покрівель двох дитсадків, ремонт одного спортзалу та створення волейбольно-баскетбольного майданчика на стадіоні «Юність». У сфері ЖКГ заради проведення експертизи, виготовлення проектно-кошторисної документації та, власне, для самого ремонту вулиць Мічуріна і Петрова вирішили пожертвувати декількома дитячими майданчиками та майданчиками для роздільного збору сміття. Ці рішення одноголосно підтримали 10 членів виконкому, котрі взяли участь у роботі засідання 7 травня. Та більшість депутатів Смілянської міської ради заявили, що не підтримують перерозподіл бюджетних призначень, затверджений виконкомом. Про це вони офіційно повідомили Держказначейство, голову профільної депутатської комісії з питань місцевого бюджету, а також відповідне звернення направили в Смілянську місцеву прокуратуру. Його підписали 19 депутатів. А це, нагадаємо, більшість в міській раді. Тож законність перерозподілу бюджетних призначень без погодження з сесією визначатимуть вже правоохоронні органи.